Що ж, доброго дня, шановне товариство. Я б хотіла сьогодні презентувати результати своєї роботи на тему моделювання процесу росту тонких плівок арсенід-галій. Я студентка 4-го курсу групи FF93 і моїм науковим керівником є Гільчук Андрій Володимирович. Хотілося б розпочати з актуальності, оскільки сучасний світ, він є дуже технологічний, і енергетичні потреби нашого суспільства доволі таки виросли. Сонячна енергетика зараз є дуже актуальною, і вона представляє себе безперервне джерело, безпечне, яке можна використовувати. І для сонячних панелей використовується одним із ключових компонентів – це є напівпровідник. В зв'язку з тим, що ефективність треба підвищувати, виникає потреба в тому, щоб розробляти нові матеріали. І одним з цих матеріалів є арсенід галію. Ви можете бачити певні переваги цього матеріалу арсенід галію, і хотілося б зазначити, що він також є доволі стійкий до вологи, до радіації, через це його можна використовувати в космосі, і також він дуже його можна використовувати на підложках, які дуже легко і зручно транспортувати. Метою роботи є побудова комп'ютерної моделі і дослідження процесів росту тонких плівок галій арсен за допомогою COMSOL Multiphysics. Для досягнення даної мети треба виконати наступні завдання: це обрати геометрію дослідження, математичну модель, що буде описувати фізичні і хімічні рівняння, провести чисельний експеримент в COMSOL Multiphysics, встановити залежності швидкості росту від температури підкладки, швидкості вхідної суміші, температури системи та концентрації арсенід-галію. Також дослідити результати моделювання і їх верифікувати. Розпочнемо з матеріалів і методів. Для того, щоб зробити поширеним виготовлення плівок галі арсеніду, треба дослідити певні методи. У моїй роботі розглядається два таких методи: це low pressure metal organical chemical vapor deposition і plasma enhanced chemical vapor deposition. Діаграми схематичні ви можете бачити. Також хотілося б зазначити, що комп'ютерне моделювання в COMSOL Multiphysics включає в себе наступні застосування наступних модулів. Це chemistry, він необхідний для обрахування констант швидкості реакцій, transport of diluted species, він відповідає за транспортні властивості реагентів. Heat transfer in fluids відповідає за рівняння теплопровідності, теплообмін. Laminar flow відповідає за рівняння потоку, і heavy species transport відповідає за моделі, в яких використовується плазма. Систему рівнянь ви можете бачити також. Вона використовує наступні рівняння. Це закони збереження енергії, імпульсу і масових балансів. Також ви можете бачити основні рівняння, які відповідають за ріст плівки арсенід-галію. Можна бачити, що є відповідні константи реакцій, які обраховуються відповідно до закону Ареніуса. Ті множники, які є в цьому законі, вони беруться з відомої для такого моделювання бази Chemkin-Import. Комп'ютерна модель першого методу представляє з себе реактор прямокутної форми 10 на 40 сантиметрів. Гранічні умови – це відношення молярних часток арсенід-галію до арсину, не арсенід-галію, вибачаюсь, триетил-галію до арсину, швидкості потоку, температуру на вході, також температура підкладки. Варто зазначити, що температура підкладки, вона в декілька разів вища за початкову температуру на вході. Тиск в камері, і також хочеться звернути увагу на розрахункову сітку, яка є тетраедральною, неструктурованою. Також вона містить 22 тисячі комірок, і вона описує детально процеси, які проходять всередині. Також комп'ютерна модель для наступного методу, вона вже не прямокутна, а квадратна, 10 на 10 сантиметрів. На дні цього реактора знаходиться підкладка. На вход в нас подається галій арсенід, температура системи задається, швидкість потоку, а також тиск в камері. Сітка також не структурована, тетраедальна, кількість комірок близько 1500, і вона значно менша і крупніша від попереднього методу.
Тепер можна бачити результати моделювання першого методу, можна бачити поле швидкості, температури, на якому чітко видно, що температура підкладки в рази більша за вхідну температуру, а також поле концентрації тріетилгалію, де також видно, що вона збільшується, зменшується в біля самої підкладки. Можна наступити, будь ласка? Дякую. Також було проведено ряд тестів на чутливості для декількох параметрів. Це вирівалася швидкість потоку суміші, а також відношення молярних часток триетилгалію до арсену. Можна бачити, що від варіації даних параметрів швидкість росту збільшується. Однак, на першому графіку можна бачити, що зміна швидкості потоку вносить зміни в швидкість росту плівку приблизно до 1,5 нанометри на годину. Також результати моделювання другого методу можна бачити поле швидкості, поле температури, а також тест на чутливість до параметру температури системи. Тут також можна бачити, що при збільшенні температури більше ніж на 900 кельвінів, швидкість виходить на плато. Можна наступити, будь ласка? Також проведена верифікація результатів на експериментальних даних. Можна бачити, що для першого методу відхилення моделювання від експерименту склало 5,1%, для другого методу це склало 7,3%. Хотілося перейти до висновків і сказати, що в роботі було побудовано модель, яка описує ріст тонких плівок арсенід-галію двома методами. Значення швидкості, які були отримані для відповідних, це 320-358 нанометрів на годину і для другого 244-316 нанометрів на годину. Для першого методу максимальна величина була досягнена за рахунок дослідження найвищих параметрів – це температура 1500 кельвінів і швидкість вхідного потоку 0,8 метрів на секунду. І для другого методу – це температура системи 840 кельвінів та концентрація арсенід-галію 24,2 моль на метр квадратний. Також верифікація результатів моделювання на експериментальних даних з літератури показує, що метод якісно і коректно описує експеримент, і це моделювання може бути використано десь в промисловості. Відхилення сягає норми. Також була проведена апробація результатів дослідження на науковій конференції студентів, а також на всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт у першому турі, де конкурсна робота посіла друге місце. На цьому в мене все. Дякую за увагу, буду рада відповісти на ваші запитання.